Час новин на 9 каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І у нашому випуску мова йтиме про місцеві події. Зараз коротко про головні теми випуску. У Дніпрі у лікарні Мечникова рятують життя двох бійців, а на передовій продовжуються ворожі обстріли. Коронавірус в Україні та світі. В українських аптеках із дня на день можна буде знайти експрес-тести. Опанувати нову професію за тиждень і на пенсії. Як завершився тиждень дорослого стажера? Дивіться наприкінці випуску. 8 березня у Дніпро до лікарні імені Мечникова доправили двох поранених військових із передової. Про обставини поранення розповідають так. У чотирьох їхали на машині, коли у транспорт двічі влучили протитанковими ракетами. Це сталося неподалік від села Водяне Волноваського району. Один боєць загинув на місці. На очах у побратимів чоловіку снарядом відірвало голову. Двоє отримали важкі контузії. Саме їх і доправили до Дніпра гелікоптером. В одного на додачу уражене око, плече, живіт і стегно. Втім, усі поранення не проникаючі. Око вже прооперували. В іншого пацієнта розрив барабанної перетинки. Лікарі кажуть, що обидва стрімко одужують. Їхньому життю вже нічого не загрожує. Бійців готують до виписки і приведення до військового шпиталю. Думаю, що в течение одної тижня вони вже будуть переведені в госпіталя для прохождения реабилитации, в том числе и психологической, потому что они получили огромную психологическую травму, не потеряли своего друга. Против солнца мы ехали и просто услышали удар в кабину, сильный удар. И Дима начал кричать, что с машины. Мы выпрыгнули, я водитель был, и мы выпрыгнули с машины, машина еще катилась. И сзади увидели побратима, что он сзади лежит за кузовом. И то ему перетянули ногу, потому что сильно ему ноги перебило. И начали тянуть, а Дима начал звонить и вызывать, чтобы нас собрало там звідки. А потом следующий был другий удар, и кабина рассыпалась полностью уже. То есть если бы вы вовремя не выскочили из машины? Ну я не знаю, как мы так. Потому что она получилась, ракета попала между нами, в побратима, который сидел между нами. Это противотанковая управляемая ракета, в народе именуемая как ПТУР. Там есть башни, близнецы на шахте, ну на шахте, там, где пески заканчиваются. Цього. И прямо оттуда, с высоты, недавно. Там, ну, дорога постоянно, все туда ездят, все ж ходят, и тут такое приключение у нас трапилось. І тим часом бойовики обстрілюють українські позиції. Так, у ранковому зведенні штабу операції об'єднаних сил йдеться про 10 обстрілів протягом 9 березня. Також відомо про одного пораненого. За даними Міністерства оборони України, стан військового задовільний. Продовжилися обстріли і після 7 години ранку 10 березня, станом на 12:30 вівторка, у Міністерстві оборони повідомили про одного загиблого і 4 поранених. Російські окупаційні війська нарощують інженерне обладнання бойових позицій вздовж лінії зіткнення та вглиб тимчасово окупованої території у Донецькій та Луганській областях. Водночас російські пропагандисти активізували розповсюдження фейкових повідомлень зі звинуваченням підрозділів об'єднаних сил у недотриманні режиму припинення вогню з метою дискредитації українських воїнів. Коронавірус із китайської провінції Ухань станом на 10 березня по всьому світу забрав життя понад 4 тисяч людей. Ще понад 114 тисяч вважаються зараженими. Як і раніше, найбільша кількість хворих у Китаї. Там зареєстрували майже 81 тисячу хворих і більше 3 тисяч померлих. В Україні поки єдиний випадок коронавірусу у Чернівцях. Хворобу виявили в чоловіка, що прибув із Італії. Уже тиждень він перебуває під наглядом лікарів. Стан пацієнта задовільний, зазначають медики, без погіршень. Останні тести інфікованого все ще дають позитивний результат. Врешті влада Чернівецької області попросила допомоги у Всесвітню організацію охорони здоров'я. Перевірити, чи правильно лікують ураженого, до Чернівецької клініки фахівець приїде вже 11 березня. Чекаємо повідомлень від наших буковинських колег.
Усі інші підозри на коронавірус, у тому числі на теренах Дніпропетровщини, дали негативний результат. У Дніпровському департаменті транспорту вирішили не чекати, поки з'являться хворі. Як і місяць тому, під час епідемії грипу продовжують дезінфікувати громадський транспорт. Ми обрабатуємо повну обробку, робимо, як положено, по медицинській інструкції, тобто зверху вниз, потолок, стекла, сидіння, пол, щоб був адекватний ефект. Це дезактив, там великий спектр дій. Там великі показані, безусловно, це дезсредство не тільки від грипу і від таких інфекцій, як коронавірус, але й великий спектр інших заболівань. Тут же та ж опасна інфекція туберкульоз, він теж допускає вот цю обробку. То, що ми робили тоді, це було в рамках грипозних мер, тому що, ви знаєте, були відправлені школи на карантин. Ну і, відповідно, для того, щоб швидше пройти цей епідеміологічний пророк, було прийнято рішення вже непосередньо департаментом транспорту, і рекомендації були послані автоперевозчикам для проведення цих мер. Тобто в даний момент ці мери продовжуються. І перевірити себе на наявність коронавірусу можна буде вже менше, ніж за тиждень. У Міністерстві охорони здоров'я пообіцяли, що з 15-16 березня в аптеках з'являться експрес-тести. Також сьогодні-завтра очікують на 50 тест-систем. Кожна із них може досліджувати сотню зразків коронавірусу. А тим часом не відступає і грип. Третій випадок смерті за цей епідсезон зафіксували на Дніпропетровщині, а саме у Верхньодніпровську. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. За останній тиждень в області з симптомами грипу типу H1N1 та ознаками ГРВІ до лікарень звернулися 16 тисяч людей, переважно діти. Майже 600 людей госпіталізували. По області під поріг станом на тепер не перевищено. 9 березня, у день народження Тараса Шевченка, у Дніпрі провели віче «Захисти Україну». Мітингарі тримали плакати з гаслом Кобзаря «Борітеся і поборете» і вимагали відставки президента Володимира Зеленського. На їхню думку, українська влада перейшла червону лінію одразу по кількох напрямках – у діях щодо війни на Донбасі та переслідувані патріотів. Особливе обурення учасників акції викликала заява новопризначеного прем'єр-міністра Дениса Шмигаля щодо постачання води в окупований Крим. Захід провели в рамках кампанії «Ні капітуляції». За порядком, під час вуличної акції стежили правоохоронці, а учасників, за різними підрахунками, було від 200 до 500. Ви що, не бачите, що передні на всі червоні лінії? Ви не розумієте того, що вже на сьогоднішній день за березень шестеро вбитих, а ми не маємо права стріляти у відповідь? Далі йде розмова про воду у Крим. Доки Крим український не буде, вода в Крим не повинна піти. Мене не влаштовує новий Кабмін, ми будемо що, кожні півроку його міняти? По-друге, мене цікавить, як президент, я не обирала Зеленського, я не буду за його відставку зараз піднімати голос, але я за те, щоб він відстоював Україну на міжнародному рівні. Понимаете, мне кажется, наш президент делает очень глупые вещи. И, наверное, последняя капля была то, что он в Верховной Раде заявил о том, что уряд, который пошел в отставку по его велению, он сделал больше, чем все предыдущие. Я нагадаю, що всі матеріали нашого випуску можна знайти на нашій сторінці у Facebook і на сайті. Шукайте 9 канал Дніпро. Ми рухаємося далі і у другій частині випуску про таке. Свято за бюджетні кошти. Скільки тисяч гривень у міській раді витратили на тюльпани для дніпрян? Опанувати нову професію за тиждень можливо, навіть коли вам 70. Як завершився тиждень дорослого стажера, побачите вже за мить. Обіцяли дніпрянам танці та шоу, а подарували по букетику тюльпанів. На святкові квіти у міській раді Дніпра витратили 940 тисяч бюджетних коштів. Це дані системи «Прозоро», де був оголошений тендер. Замовник – КП «Організаційно-аналітична служба міськради». За 940 тисяч гривень підготували, зокрема, 8 тисяч листівок і 8 тисяч букетів, де було по 3 тюльпани.
Вітальні намети встановили у різних районах міста. Жінкам повідомляли, що це ініціатива міського голови Бориса Філатова. Також мали бути послуги 20 аніматорів. У цю суму порахували і підготовку сценарних текстів для поздоровлення. Переможцем тендеру став ФОП «Завадська Тетяна Петрівна». За даними ресурсу Clarity Project, цей ФОП організував на замовлення міської ради вже не одне свято. Зокрема, у 2018-му на 8 березня був оголошений подібний тендер. Тоді сума становила 900 тисяч, а кількість букетів із 3 тюльпанів – 10 тисяч штук. Викладали танго, компонували букети, продавали спідню білизну. Тиждень дорослого стажера у Дніпрі добіг кінця. Я нагадаю, протягом 7 днів люди поважного віку мали нагоду спробувати себе у новій професії. Дев'ятий канал також долучився до ініціативи і взяв на практику дорослу стажерку пані Лідію. Що з цього вийшло, дивіться в сюжеті. Зйомка пішов, так? Із цим усміхненим чоловіком ми познайомили вас тиждень тому. Звуть його Юрій. Він колишній технік-електромеханік. Колись працював на кондитерській фабриці. Тому під час тижня дорослого стажера вирішив спробувати себе у професії карамельє. Випала йому і робота з дітьми. Участвував на мастер-класах. Мастер-класи – це діткам показують, як робляться карамельні ізделі. Найсложніше, мені вдавалося саме ліпити розочки. Юрій Іванович працював до 4 годин на день. Його графік регулював роботодавець. Не було ніяких умов, тобто ні часів роботи, ні оплати, ні дальнішого трудоустройства. Є ті, хто відпрацювали повний робочий, якби не то, що день, неділю, це 40 часів. Є ті, хто працювали по 2-3 часа. Декому стажування оплатили, а декому запропонували і постійну роботу. Є там кілька пропозицій від роботодавців для стажерів. Там порядка 2-3-4. Схожу пропозицію отримав і Юрій Іванович. Ми обмінялися телефонами, і вони шукають свої можливості, в яких я б мог би участвувати. Ніна Володимирівна також знайома глядачеві. Ще на початку проєкту вона висловила бажання працювати в торгівлі. До пенсії була інженеркою, а цього тижня продавала спідню білизну. У жінок має бути сюди прекрасна одежда, обув, косметика і бельо. Я поповнила свій слабарний запас масою цікавих названь, яких я ніколи раніше не знала. Скажімо, трусики бразильєна, бюстгальтер балконет. Також пані Ніна попрактикувалась у психології, бо, виявляється, існує 3 типи покупців і до кожного свій підхід. Є, значить, такі мрачні, вони приходять, вони все знають, їм нічого не треба советувати, вони все знають. Є, наоборот, які приходять, значить, смотрять, і от їм потрібно розказувати все. Є, які требують, щоб їм робили скидки. Прийшла дівчинка покупати купальник. І все їй не нравилось, все їй не нравилось. І потім якусь вона наділа, а я так заглянула і говорю, вау, дійсно вам йде. І вона таки його купила. Але Ніна Володимирівна шкодує, що не всім жінкам така білизна по кишені. Бюстгальтер 6800, трусики 4,5. Мені б дуже хотілося, щоб хоча б 30% жінок могли ходити і покупати білье в таких магазинах. Стажування проходило і на 9 каналі. До нашого колективу приєдналася Лідія Володимирівна. Дебютувала на екрані у власний день народження. Журналістика дарує нові знайомства і занурює у тонкощі інших професій, зазначає стажерка. Особенно было интересно брать интервью у человека, который в этот момент что-то делает. Когда я брала интервью у кармелье, он делал карамель. И это было вот тоже вдвойне интересно. Якщо тижні дорослих стажерів у Дніпрі продовжаться, то пані Лідія готова пірнути і в інші професії. Заінтересувала флористика, обув. Я всю життя любила обув. Дуже багато, звісно, цікавих проєктів. І, звісно, хочеться ще кудись влізти, щось ще спробувати. Організатори кажуть, проєкт обов'язково продовжать, адже тиждень стажування пройшов добре. Тим паче вже є охочі, як роботодавці, так і потенційні стажери. Утім, наступного разу до участі запросять молодшу аудиторію. Хочемо більше звернути увагу на проблему трудоустройства людей 50+. Але нашій стажерці пані Лідії підбивати підсумки проєкту ще зарано.
Все у некоторых нюансов, моя стажировка еще не окончилась, поэтому до окончания этой недели все еще будет впереди. Я Лидия Сбитенкова. Со мной были Юлия Бублик и Александр Наумов. Новости 9 канала. І це всі матеріали нашого випуску. На продовження прогноз погоди, огляд спортивних подій регіону і програма «Культурне меню». Актуальне інтерв'ю сьогодні теж про культуру. Розмова буде про сучасне мистецтво. Я дякую за увагу. До зустрічі в середу ввечері.